Щеплення як перепустка. Для ізраїльтян почали відкривати спортзали, театри, інші заклади на черзі скасування решти обмежень. Але є одне але. Усе це стосується лише власників так званого зеленого паспорта. Документ можна отримати тільки після вакцинації. Хто не зробив укол, далі сидітиме на карантині. Більше про життя за новими правилами розповість Антон Готліб. Вакцинація в Ізраїлі відбувається неймовірними темпами повністю, тобто двома дозами щеплений кожен третій дорослий. Медики впевнені, імунізація працює. У вакцинованих групах майже немає хворих, а відтак ізраїлітянам почали роздавати зелені паспорти. Ось так виглядає пропуск у постковідний світ або зелений паспорт. Тут номер посвідчення особи, дата закінчення терміну дії, серпень 2021 року та QR-код для швидкої перевірки документа за допомогою сканера. Та головна перевага – за наявності цього документу вам не потрібно проходити двотижневий карантин навіть після прямого контакту із ковідним хворим. Це вперше за півроку Борис прийшов у спортзал. Досі клуб був переважно закритий, але зараз працює наповну. Вхід лише по зеленому паспорту або по свідченню щепленого, а це фактично те саме. Записався на прививку, сходив в поліклініку, сразу назначили дві черги на першу і на вторую, з різницею в 3 тижні. Спустя 3 тижні потрібно було подождати ще щось около 7-8 днів і на сайті в моїй поліклініці появилась можливість скачати некий документ, який відкриває мені нині деякі двері, кої закриті для тих, хто прививатися не хоче. Зелений паспорт відчиняє двері і спортзалів, і театрів, і готелів. Уряд прагне розширити цей список, але є умова. В закладах мають бути встановлені сканери для перевірки. Ізраїльські медіа активно крутять соціальну рекламу, у якій пояснюють переваги вакцинації. Щоправда, вже виникли певні проблеми з оформленням зеленого паспорта, бо охочих забагато. Документ можна замовити онлайн або телефоном, але зараз сайти і телефонні лінії перевантажені. Зараз ми працюємо над тим, щоб збільшити пропускну здатність системи і дозволити всім щепленим отримати документ. Виникла інша проблема. А що робити з тими, у кого паспорта немає? Це не лише ті, хто принципово відмовляється від уколу, а й діти та люди з протипоказаннями. Бо тепер їхні права обмежені. Це питання зараз вивчають юристи. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».